Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую відео. Двокорпусний плуг для мототрактора з мотоблока під нашу трьохточкову навіску. Ось таке кріплення під навіску робимо. Тобто замовляють клієнти. Воно може бути під палець, це кріплення плуга, може бути під трьохточкову навіску. Ось такі плужки ми виготовляємо. Полиці робимо самі. Ширина захвату плуга 50-60 см. Можна змінювати, якщо трактор дозволяє і ґрунт дозволяє тягнути, то корпуса трошки посунути і буде трошки більше захват. Зараз виставлений на 50 см. Ну, є всі регулювання для того, щоб, по суті, вони на навісці зі мають бути регулювання нашої навісці. А тут плуг досить розроблений. Кого цікавить дане замовлення даного плуга і кріплення під навіску, звертайтесь, телефон залишу в підписі. Ось на борту номер телефону є, ось на прицепі теж є номер телефону. Кого цікавить, звертайтеся, зробимо вам якісного плуга. Всім дякую за увагу, чекайте наше наступне відео, далі буде все набагато цікавіше.